Вартість проїзду у сумських маршрутках залишилась 5 гривень. Виконавчий комітет міської ради не проголосував за підвищення вартості проїзду до 7 гривень для приватних перевізників. З 13 проти проголосували 8, утримались 5 членів виконкому. Питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках члени виконкому слухали по кожному приватному перевізнику окремо. Всього їх у місті 10. Почали з підприємства «Согор». Про встановлення тарифів на транспортні послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що працюють у звичайному режимі КП «Согор». Представник цього перевізника на засідання не з'явився. Не було й решти ініціаторів розгляду цього питання. Начальник міського відділу транспорту Сергій Яковенко говорить, розрахунки перевізників повернули заявникам. Планові розрахунки не відповідають сьогоднішнім цінам, сьогоднішній дійсності. Після питання вирішили голосувати щодо тарифу «Согор». 8 проти. Хто утримався? 4 утримались, 5 утримались. Рішення не прийнято. Аналогічні проекти рішень по інших перевізниках далі голосували без обговорень і також не підтримали. Так само проти були 8 людей – це члени виконкому. Радник міського голови Віктор Волонтерець, заступники міського голови Степан Пак, Віра Мотричко, Альона Дмитрієвська, Ольга Волошина та Максим Галицький, а також депутат облради від фракції «Батьківщина» Віктор Коваленко та Володимир Благосмислов. Все те, що стосується тарифів, які встановлені 7 гривень, ніхто сьогодні підтримувати не буде. Тому що ми самі знаємо, що фактична кількість не відповідає, а тільки є спрогнозована по маршрутам виїзду. І паливно-мастильні матеріали також ціна змінилася. 5 членів виконкому утримались. Це секретар міськради Андрій Баранов, перший заступник міського голови Володимир Войтенко, Сергій Тихенко, Олег Тітьоркін, директор з персоналу ПАТ «Сумихімпром» та Олександр Байдак. Чому утримався? Тому що я є підприємець, я розумію, дійсно, на сьогоднішній день дуже великий тягар підприємців і перевізників в тому числі. Дуже важлива ситуація з заміною транспортних засобів і з заробітною платою робітників, нестачею робітників. Тому перший раз я утримався, розуміючи важкий тягар підприємця, але розуміючи не підтримав, тому що розумію, що, на жаль, цей тариф повністю не обґрунтований. Ще одну причину такого рішення озвучив експерт сумської платформи «Реформ» Максим Корнієнка. На початку засідання він із двома іншими представниками цієї громадської ініціативи влаштував міні-пікет. Одна з причин цьому однозначно є масовий розголос інформаційний в тому, що підстав для підвищення немає ніяких, про це вже говорили не один і не два місяці, в тому числі і наша коаліція, наприклад, це доводила. Тобто досить непоганий результат в тому, що принаймні на наступні там, два місяці ми можемо бути спокійні стосовно того, що чергове підвищення тарифу не протягнуть. Олександр Комендант, Валерій Коваленко, новини на ЮА «Суми». Голова Асоціації приватних перевізників «Сум» Олександр Запорожець телефоном нам сказав, що поки не буде коментувати відмову виконкому голосувати за новий тариф. Нагадаю, проекти рішень про 7 гривень за проїзд приватні перевізники почали подавати у кінці листопада 2018 року. Розглядати їх виконавчий комітет планував у лютому. Такі терміни озвучував Віктор Волонтерець на січневому засіданні, коли змінювали ціну проїзду у комунальних автобусах і тролейбусах. Наразі вони коштують 4 гривні. Востаннє ціну на послугу приватних маршруток переглядали торік у січні. Тоді вартість проїзду підняли на 2 гривні – з 3 до 5.